Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі говоримо про такі теми. 224 мільйона гривень держбюджету підуть на ліквідацію ям на дорогах області. Флешмоб на підтримку Сергія Цибізова влаштували сьогодні у Хмельницькому. В обласному центрі покажуть виставу про війну за участю непрофесійних акторів. 224 мільйона гривень підуть з державного бюджету на ямковий ремонт доріг державного значення Хмельниччині у 2019 році. Про це повідомила фахівець із ЗМІ зв'язків з громадськістю із державного підприємства «Хмельницький облавтодор» Наталія Колодій. За її словами, з початку року підрядники служби автомобільних доріг ліквідували 6275 квадратних метрів ям на дорогах області. Скільки ям ще потрібно ліквідувати у облавтодорі, продовжують підрядники. Водій Олександр вантажівкою їде з Вінниці на Тернопіль. Чоловік каже, дороги на Хмельниччині – одні з найгірших. Частково є, частково немає. Основна маса – 70% доріг немає. Нарікає на стан доріг і водій ДЕО «Ланос» Олександр. За його словами, дорога у бік Вінниці устелена ямами. Я живу в Голоцькові, Литичський район, їжджу в Хмельницький часто. Дороги ужасні, особливо дорога від починає десь від Перговець до Червоної зірки, яма на ямі. А недавно побував в Литичві. Це був кошмар. Голоцький танкодром, перша передача. За словами адвоката Олега Савінського, якщо автомобіль зазнав пошкодження через вибоїну на дорозі, необхідно викликати поліцію, котра складе протокол. У протоколі також має бути зазначено, які саме пошкодження отримав транспортний засіб. По результатам проведеного огляду і складених документів, працівники поліції повинні прийняти рішення. Відповідно, якщо вбачається, що ця вибоїна з'явилася і з вини балансу утримувача цієї ділянки дороги, вона у визначені строки не усунута, тобто цей недолік дороги не відремонтований, відповідно складається протокол про притягнення відповідальної особи до адміністративної відповідальності. То водій, маючи вже постанову про притягнення відповідальної особи до відповідальності, може звертатися в подальшому до суду про відшкодування заподіяної шкоди. 80% доріг державного значення, що знаходяться на території області, потребують поточного та капітального ремонту, каже фахівець із зв'язків з громадськістю і ЗМІ державного підприємства «Хмельницький облавтодор» Наталія Колодій. За її словами, минулого року в області на 100% ліквідували усі ями, які виявили працівники автодору. Це склало 370 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Зокрема, ми обстежили М-12 Острий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка, Н-03, Н-02 та Н-25 дорогу. Загальна цифра ураженості склала 26 тисяч квадратних метрів. Територіальні дороги ще дообстежуються. За словами Наталії Колодій, в області на балансі Державної служби автомобільних доріг 2092 кілометри доріг державного значення. Протягом 2018 року ми відремонтували майже 60 кілометрів поточним середнім капітальним ремонтом. Не поточним дрібним, а таким, де повністю відновлено, скажімо так, дорожнє покриття. Як розповіла Наталія Колодій, окрім ямкового ремонту, на який виділили з держбюджету 224 мільйони у 2019 році, на реконструкцію та капітальний ремонт доріг державного значення, що проходить через Хмельниччину, піде ще 600 мільйонів гривень. Та додає, аби привести автомагістралі до належного стану, обласна служба автодоріг подала заявку на суму 5 мільярдів гривень. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Флешмоб на знак солідарності та підтримки військовополонених українських моряків влаштували артисти Хмельницького академічного театру імені Михайла Старицького, розповідає директор театру Андрій Ковальчук. Каже, актори вийшли на сцену по завершенню вистави з транспарантами, на яких написали «Сергій Цибізов, ти з нами». Нагадаю, 24 українських моряків, у тому числі шепетівчанина Сергія Цибізова, російські силовики взяли в полон 25 листопада, коли ті виходили з Керченської протоки. Усім військовополоненим українським морякам продовжили термін тримання під вартою до 24 квітня. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери сьогодні влаштовують мітинг на захист тварин фермера Миколи Рачковського, повідомляє волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк. Акцію зоозахисники провели в Кам'янці-Подільському о 13-й годині.
Нагадаю, волонтери зоозахисних організацій відвідали ферму Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'яниць-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Причиною візиту, каже Анастасія Березюк, стала смерть коня на фермі. Волонтерка звернулася до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами, а працівники ветеринарної служби взяли тканини тіла коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби. Волонтер Олександр Попов каже, результати аналізів уже відомі. Зокрема, на сибірську язву тварина не хворіла. Сам фермер повідомив, кінь помер, бо його нагодували відвідувачі лушпиням від картоплі. Волонтери хочуть вилучити з ферми всіх тварин, які там перебувають, каже Анастасія Березюк. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Прийшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж в жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. Ми зв'язувалися телефоном з Миколою Рачковським. За його словами, він згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький. Безкоштовно. Для користування. Щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бою і не дати отравити їх. Без загиблих та травмованих обійшлося в результаті аварії, яка сталася сьогодні вранці неподалік Дунаєвець. Про це повідомляє керівник прес-служби обласної поліції Інна Глега, посилаючись на інформацію слідчо-оперативної групи Дунаєвецького відділу поліції, які працювали на місці ДТП. Нагадаю, за словами нашого кореспондента Світлани Поробок, котра стала очевидцем аварії, одна фура з'їхала в кювет і зіштовхнулись два легковики, а трохи далі знаходилася ще одна пошкоджена автівка. Інформаційні ID-картки «Легальний перевізник» відсьогодні почнуть встановлювати у маршрутних автобусах міста Кам'янець-Подільський. Про це розповідає заступник міського голови міста Сергій Бабій. Каже, відсканувавши QR-код, на карті пасажири зможуть дізнатись дані про водія, стан автомобіля та залишити відгук про поїздку. Відразу у тебе на телефоні появляються повністю всі дані. Що це за автомобіль, чи він легалізований, яка ліцензія, як прізвище цього водія. І повністю вся його інформація. А також нижче написано телефон чергової служби міста, куди ти можеш звернутися. Там же можна написати просто, звернутися, і ми получимо, як міська влада, получимо цей лист. За словами Сергія Бабія, розміщуватимуть картку у всіх 208 маршрутних автобусах міста. Роботи планують завершити через два тижні. Театральну постановку за участю непрофесійних акторів, присвячене подіям російсько-української війни, готують у Хмельницькому. У виставі під назвою «Монологи війни» задіяні бійці операції об'єднаних сил і жителі обласного центру, які відгукнулися на оголошення про набір акторів. Автор ідеї і постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтв Володимир Павловський. Каже, ідея створення народилась у Дніпропетровську завдяки його студенту, актор театру імені Тараса Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на Сході та був поранений. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому вистава ставиться вперше. На сцені Хмельницького міського будинку культури репетиція вистави «Монологи війни». Режисер Володимир Павловський роз'яснює акторам нову мізансцену. Серед учасників Роман Білик. Він воював на Сході як доброволець. Каже, у проєкт його запросили тому, що деякий час він знаходився в підрозділі госпітальєри, як парамедик. З історій, які можна розказати, є багато, але найбільше йому запам'ятався 2015 рік. Тоді нашу колону розстріляли. Розстріляли там з мінометів. З танка, з БТРів розстрілювали, тоді загиблі були. Це фактично, це було в чистому полі. Перед нами тільки одна посадка була, то пощастило, що не повністю спалили колону. Найважче – це усвідомлювати того, що війна досі триває. Найважче – бачити дітей, які в літню пору, весняну пору зустрічають тебе в теплому одязі. Війна – це не людська справа. Не жіноча, не чоловіча, не дитяча. Це не людська справа. Моя роль
показати ті переживання і емоції, які відчувають волонтери, які вже роками їздять, з якими проблемами стикаються. Помічниця режисера Наталя Паляниця працює з самими бійцями та їх монологами. Каже, під час роботи з розповідей довелося вибрати саму суть – найяскравіше. Тут дуже важливо зберегти правду. І тому, коли ти як режисер відчуваєш, що от в цей момент бажано було б там паузу, або в цей момент там легкий вздих чи ще щось, а потім розумієш, ні, цього не треба, тому що тоді просто загубиться оця правда. Коли вони говорять свої монологи, це просто слухати без сліз неможливо. Театральне дійство перемежовується піснями, віршами, і між ними йдуть монологи бійців. Режисер Володимир Павловський каже, що це унікальний проєкт. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві, не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Це живі персонажі, це вони поранені, вони бачили цю біду, вони бачили цю війну, вони бачили цей жах. І унікальність цього проєкту в тому, що це, ну, я вже сказав, що це не видумані персонажі. ЛНР, ДНР, Малоросія! Дальше, сунь туди, відкриваємо туди, швидко! Крим наш! Прем'єра монологів війни відбудеться 20 лютого у Хмельницькому міському будинку культури. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті. Побачимось!